Сьогодні в нашій студії знову буде дуже багато цікавих розмов, і розпочнемо ми з нашим новим гостем говорити про інтернет-залежність. До нашої студії завітав Богдан Ткач, головний нейропсихолог України, доктор психологічних наук. Доброго дня. Одразу доброго. Після таких ваших посад хочеться говорити дуже офіційно, але сподіваюся, що наша розмова піде легкою, і одразу, якщо можна, розкажіть, що таке нейропсихологія? Нейропсихологія – це наука, яка вивчає мозкову організацію вищих психічних функцій людини та інших істот. І її завдання – знайти, де це розташоване в голові, що провокує нас до певних дій, до певних вчинків, до певних навичок, де воно є і як воно працює. І на сьогоднішній день нейропсихологія, як всі нейронауки, фрагментувалася на 5 рівнів. Перше – це є субатомний, на квантовому рівні вивчаємо. Друге – це на молекулярному, на клітинному, на органному, власне, на якому я є фахівець. Це використання сучасних технологій під'єднання мозку напряму до комп'ютера, нейровізуалізація. І останній рівень – це гіпермозок, коли ми кілька мозків поєднуємо в одну велику інформаційну систему. Вау, почекайте, давайте одразу зупинимося на третьому варіанті. Чи могли б ви детальніше розповісти про цей прилад, як воно працює і для чого взагалі? Яка мета цього приладу? Ви знаєте, мозок з'єднується зі світом за допомогою моторики. Мова – моторика, танець – моторика, письмо – моторика. Ну, все, що ми не робимо, це все моторна функція. А цей прилад дозволяє обійти моторну систему і напряму під'єднатися до автомобіля. До речі, цим можна управляти автомобілем, дронами, комп'ютером, протезами і взагалі навіть штучним тілом, яке ви бачили від Boston Dynamics, оті собачки, механічні, людиноподібні. От, власне, мозок з'єднується з цими приладами завдяки такому от нейроінтерфейсу. Так, коротенько. Майбутнє вже тут, да, я так, розумію? Так, тримайте. Так, добре, розповідайте, будь ласка, далі. Цікаво. Історія цього приладу. Як не дивно, початок цієї історії в Україні. 1913 рік. Правдичний Мінський в університеті Святого Володимира записує електричну активність мозку. Тоді це називалося електроцеребрографія. І виявив два там типи ритмів. Згодом за це взялися німці через років десь 12 і собі приписали першість. Але першість знаходиться тут, в Україні. І от, власне, самою просунутою формою електроенцефалографа є нейроінтерфейс, який дозволяє мозкові хвилі розшифровувати і, по суті, майже щитувати думки. Це якби, знаєте, детектор правди. От є детектор брехні, який дає там 25% похибки, а цей дає точність 99,8. І він дозволяє щитати вашу підсвідомість, ваші реакції. Подобається вам цей чай чи не подобається? Приємно тут бути чи неприємно? Яка ваша зосередженість, залученість, інтерес, хвилювання, емоції, стрес та багато інших показників? Слухайте, це вже страшно, якщо чесно, якщо він буде читати усі мої думки, але от мені цікаво, намагаюся зрозуміти. Я одразу думала, що він вдягається якось так. Абсолютно правильно. Да? О, так, добре, а це куди? Це зверху, це чоловідавачі, це боковий датчик нейтральний. Вау! Ну, ви так чарівно одягнуті, що я просто побоявся зараз на вас одягати. Так, давайте ми спробуємо після ефіру, обов'язково якось потім сфотографуємося і поділимося у соціальних мережах, як це виглядає. Дивіться, мені просто цікаво, тобто я можу сидіти вдома і керувати автомобілем десь там? Так. Але це має бути якийсь, я не знаю, спеціальний автомобіль чи що? Так, як це має бути? Якась програма закачується? Так, є програмне забезпечення відповідне, але з'являються казуси. Тобто це називається машинне керування, коли даєш певні ментальні команди, автомобіль виконує ті речі. Але коли ти їдеш за кермом і побачив таку красуню одну, другу, виникають приємні почуття, емоції, і прилад починає некоректно розуміти поведінку водія, і відбуваються збої. Тому він тут завертає одразу, мабуть. Там по-різному стається, тому в цьому напрямку ще йде робота і праця. Нашкодити якось ця штука може чи ні? Вона щитує, але є варіанти приладів, які дозволяють пропускати легкий струм через голову і таким чином блокувати певні ділянки мозку, а вивільняти інші. От, власне, в Америці діти за допомогою таких приладів можуть міняти конфігурацію свого мозку. Наприклад, коли вони на математиці, їм потрібна абсолютна логіка і ніякої творчості. А коли вони на уроці літератури, їм потрібна творчість і ніякої логіки послідовності. І, відповідно, в залежності від того, чим ти займаєшся, можна конфігурацію мозку міняти під своє вподобання. Але знову ж таки,
ці всі прилади – це прекрасно, так? Самостійно якось там змінити цю конфігурацію реально, чи це все-таки не працює? Абсолютно вірно. Власне, за допомогою цього приладу можна зробити зворотній біологічний зв'язок. Тобто людину навчити свідомо управляти електричною активністю мозку. Тобто навіть можна натренувати відчуття щастя. Коли в людини активна права півкуля, виникає стан депресії. Коли активна ліва півкуля, людина має такий легкий гіпоманікальний стан. Все бачить в рожевих окулярах. І, власне, за допомогою цього приладу і зворотнього біологічного зв'язку можна показати, яка півкуля у вас активна, і що потрібно робити, щоб активізувалася ліва півкуля, там легко відбувся цей субактивності. І, власне, це називається альфа-тренінг. Якщо їх людина не здала, то її не беруть, наприклад, у флот, тому що вона чинить загрозу всій команді в критичній ситуації. Або якщо людина не вміє управляти своїми емоціями, не дивлячись на свої суперздібності в військовій справі, його не беруть, наприклад, у підрозділ «Морські котики», бо він стає загрозою для оточуючих в критичних ситуаціях. А мені цікаво, якось в Україні вже планують використовувати для влаштування на роботу? Як ви кажете, чи для якихось цілей переналаштування мозку там, на позитив, якщо людина загналася в депресію? Власне, я це використовував для корекції посттравматичного стресового розладу у воїнів АТО. Ефективність, що за 2 години можна скоректувати посттравматичний стресовий розлад. Також це використовується, до речі, у діагностиці. І у ваших колег у Львові на передачі «Правда тут» 24 номер Вівії Шалаю, талановитий ведучий зі Львова, я представив результати дослідження підсвідомих реакцій людей на політичні банери, які висіли по місту. Це було за 3 місяці до виборів. Тобто ми зняли передачу, представили, які в мене є результати. Після цього була написана стаття, подана журнал «Психолінгвістика». І через 3 місяці результати один до одного співпали. Плюс ми ще під час цієї передачі на ведучій, також є там чарівна ведуча, проекспериментували, як вона реагує на різні фотографії, представлені там її колегами. Тобто це була така, знаєте, і демонстрація досягнень, і такий майстер-клас, як використовувати ці технології. До речі, дуже часто ці технології використовують у нейромаркетингу, щоб знати, яка реклама справляє на людей враження, а яка реклама просто проїдає бюджет. Нічого. Тут нікого не обманеш. А ви знаєте, мені чомусь стає одразу страшно, тому що цим же можна впливати, як маніпулювати, поставити ту емоцію, яка потрібна, змусити людину направити в те русло, яке тобі потрібно. Чомусь я тепер трішечки з насторогою дивлюся на цей прилад, чи я роблю неправильно? Ну, ви знаєте, є ніж. Ним можна щось змайструвати. Ним можна злікувати, якщо ти хірург, а можна завдати комусь шкоду, якщо в тебе злий умисел. Так само і ці прилади. Все залежить від того, хто тримає їх в руках. Якщо тримає людина, яка в своєму житті керується гуманістичною парадигмою, то це піде на користь людству, суспільству і країні. А звісно, якщо в руках цей прилад людей, які мають суто економічні меркантильні підходи, ну, то, відповідно, воно буде працювати на економіку. Ну, і добре, ми з цим зрозуміли. Давайте тепер плавно перейдемо. Якщо ми можемо так робити цим приладом, чи можемо ми просто навіть без цього прилада змінити інтернет-залежність, яка зараз дуже розповсюджена у нашого населення? Все ж таки, який зараз відсоток інтернет-залежних людей? Він зростає чи він спадає? Ви знаєте, от є багато різних узалежнень. І людина потребує періодично відчувати зміну стану свідомості. Бо ми маємо 4 функціональні стани. Зараз стан неспання. Під час сну у нас є фаза швидкого сну, де мозок працює дуже активно, інтенсивно в нас. Фаза повільного сну, де ми практично перезагружаємося. І 4-й стан – це є змінені функціональні стани під час денного сну, коли ми вертаємося до своїх древніх функціональних станів, а також це стане щирої молитви, медитації і тому подібне. І людина постійно прагне відчувати цей змін стану свідомості, перезагрузку. І для цього вона використовує різні речі. І медитації, і різні релігійні практики, і мистецтво, і читання книжок. І в тому числі
комп'ютерні ігри. І зразу ми їх ділимо на дві частини. Частина комп'ютерних ігор, які називаються серйозні, це для підготовки фахівців, наприклад, пілотів, гра в шахмати там, чи для хірурга, тобто де виробляється вузький професійний навик. Ми їх відкладаємо в сторону, бо це не наше, а беремо другий сегмент, який називається ігри для розваг. І тут в Америці комп'ютерні ігри визнали як вид мистецтва, відповідно з певними жанрами. І от на сьогоднішній день 50% всіх комп'ютерних ігор, які бавляться люди, це є ігри з агресією. Тобто це екшени, стрілялки, різні крафти і тому подібне. І от ця проблема узалежнення від комп'ютерних ігор серед дітей всього населення приблизно 7%. Це не є критично, це є контрольовано. Якщо було більше, тоді б на спалах були б і психіатри, і психологи, і всі. І воно викликає реально узалежнення. Але в іншої частини дітей і дорослих комп'ютерна гра є психотерапевтичним засобом, яка дозволяє людині розвиватися, самоактуалізуватися і виробляти деякі нові навички, які в повсякденному житті це зробити неможливо. Звісно, є частина дітей, які тікають в цю віртуальність, надумано, тому що в реальності їх не хвалять. Їм важко дається навчання в школі. В них не дуже конструктивна комунікація з батьками. А тут вони знаходять конструктивну комунікацію з однолітками. Тут вони герої, тут вони перемогли на гонках, тут вони всіх перестріляли, вони заробили там багато очків і так далі. Він успішний, він герой. Як по Джозефу Кемпбеллу, він пройшов оцей цикл, він ствердився. В повсякденному житті так ствердитися дуже важко, треба багато часу. І діти тікають просто в цей світ. Але знову ж таки, зараз, якщо нас дивляться батьки, вони скажуть, ну що ж там може бути позитивно в тих іграх? Ну, жодної користі. А ви кажете, що все-таки на когось позитивно впливають? Так, тому що люди, в яких є знижена активність мозку, обирають ігри, які підвищують цю електричну активність мозку зі страхом, стресами і тому подібне. В кого, навпаки, занадто висока електрична активність мозку, вони вибирають ігри, які їх заспокоюють. Якісь монотонні кубики складати, або бути фермером, посадили, посіяли, щось обміняли, купили і так далі. Хто хоче якихось вражень, вибирає там бродилки, тинялки. Тобто людина себе в цьому світі починає реалізовувати і в такий спосіб нормалізує електричну активність собі мозку. Звісно, є другий аспект, який, власне, і небезпечний. Ми вибираємо ігри, які нам легко даються. І ми цей навик дуже гарно розвиваємо, заточуємо, а інші навички ми упускаємо і їх не розвиваємо. І стаємо такими однобокими. Але якщо гарно підбирати ігри зі сюжетом, які є виховними, які дають можливість розвинути різні навички, то людина стає, знаєте, ну як багатогранний діамант. У різних напрямках прокачує свій мозок, що підвищує і дуже гарну орієнтацію в 3D-просторі. До речі, оті жарти, що жінки погано орієнтуються там, і плутають праву сторону ліву, це все виключно є анекдоти. Доведено, це абсолютно не є правдою. Підтримуємо. Так, це просто народу так подобається. І як одні, і другі дуже гарно починають орієнтуватися в 3D-просторі, в картах, в локаціях. Також збільшується оперативна пам'ять. Тобто люди можуть запам'ятовувати багато інформації і утримувати ті, хто грають в комп'ютерні ігри. І наступне, це є симультанність, одночасно робити кілька справ. От якщо звернутися до старших людей і продемонструвати, як ми поводимося, дивимося телевізор, бачимо там стрічку, там, де пишуть якісь новини, погода, в куточку лейбек, паралельно ми юзаємо щось в інтернеті, читаємо книгу і ще з кимось говоримо. Для старших людей це нереально, але дякуючи цим комп'ютерним іграм, ми цей навик виробили, і він для нас є звичним. Знову ж таки, кіберспорт відносно нещодавно, так, у нас був визнаний в Україні. Як перетворити, можливо, навіть якусь залежність, оце хобі, так, комп'ютерна гра в справжній кіберспорт? І чи варто це робити загалом? Взагалі варто. І варто розвивати таку психологію, як називається кіберпсихологія. Я до неї маю дотичність, і про це трошки написано в моїй монографії, де і про цю залежність розказується, і як її коректувати. І, власне, чим корисний кіберспорт? Тому що за допомогою цих приладів можна управляти протезами,
здійснювати операції на відстані, управляти бойовими дронами, тобто все робити дистанційно. І от, власне, вироблення цих навиків взаємодії людини з комп'ютером, тобто це, по суті, є оператор, дозволяє нам краще збагнути цю комунікацію між інтелектом людським і інтелектом машинним. Тому кіберспорт – це просто, ну, не те, що обов'язково, це має бути навіть пріоритетним на сьогоднішній день. Але, знаєте, так само ми нещодавно говорили в нашій студії про те, що будь-яка залежність – це, наприклад, від депресії з'являється залежність куріння. Так само, наприклад, ви пояснили, що комп'ютерні ігри, тобто екраризація. Щоб не виникло залежності, що потрібно робити? Ось, щоб цієї не виникло. Дивіться, вона так чи інакше виникне. І одну залежність треба міняти на іншу, яка є просоціальна. Наприклад, в нас в суспільстві дуже пропагується така залежність, як роботоголізм. Угу. Працюй багато і за малі кошти. Але не головою, так? Руками, головою неважливо. Тобто є певні узалежнення, які суспільство нав'язує нам. І тут завдання з цього всього спектру узалежнень – вибрати ту узалежненість, яка вам підходить під вашу мозкову організацію, яка є соціально прийнятною і не причиняє шкоди іншим. Наприклад, зайнятися йогою – це теж узалежнення від фізичних прав, воно підносить тонус, тебе зовсім інший світогляд. Чи, наприклад, узалежнення від музики – ти ж входиш реально в трансові стани, коли виконуєш ті твори. Або кохання – там взагалі голову зносить. Це супер узалежнення. Так що серед тих всього спектру треба обирати те, що вам по душі, соціально прийнятним і не робить шкоди ні вам та іншим. Ще ось є така дуже розповсюджена залежність зараз – це гаджетозалежність. Коли ми всі не випускаємо гаджети, прокинулися, от навіть я зранку, наче поставила собі обмеження на тому телефоні. Але у мене залишився цей синдром, коли я просто механічно беру телефон в руки. Як з цим боротися і чим може нам зашкодити те, якщо ми будемо не бороти цю залежність? Треба робити таким чином, щоб центр вашого світосприйняття, світорозуміння знаходився у вас в голові, а не в гаджеті. Щоб у вас була критичність, те, що ви там читаєте. Щоб ви до всього підходили творчо, а не по аналогії, бо хтось там одягнувся таким чином. Щоб у вас вироблявся навик комунікації. Гаджети, власне, допомагають це зробити, але вживу важче скомунікувати, ніж через гаджет. І тому цей навик варто виробляти. І наступне, треба бути креативним. І коли у вас оці всі речі розвинуті, цей гаджет стає лише інструментом, а не ціллю. Угу. В даному випадку, розумієте, от ми ганяємося за добробутом, але щоб його досягти, потрібно розвинути там індустрію. І сталося так, що індустрія стала основним, а добробут відійшов на другорядний план. Так само тут. Ви в центрі Всесвіту маєте поставити себе, а це інструмент для самотворення, а не стати додатком до цього інструменту. Тобто акценти перенести. Оце мені дуже сподобалася ця думка, тому що навіть дуже часто зараз серед моїх друзів там і старших людей одні кажуть, ви в цих телефонах, що ви в них робите? Але зараз ми розуміємо, особливо медійна сфера, вона досить пов'язана саме з телефонами. І будемо підходити до цього креативніше, якби працювати в цьому плані. А скажіть, будь ласка, в якому віці краще почати дітям вже давати дозвіл на ось ці комп'ютерні ігри? Тобто з якого віку, щоб це сильно не нашкодило? В яких кількостях годин можна сидіти і грати? Ви знаєте, для узалежненості час не має значення. Значення має, які виникають реакції в дитини. Якщо вона є невротичними, якщо вона нехтує інші сфери діяльності, тобто перестає за собою дбати, перестає комунікувати зі своїми однолітками, замикається на цьому гаджету, це є узалежненість. Але є частина дітей, які цілий день бавляться в ті ігри, в кіберспорт, і це їхня професія, вони дуже гарно заробляють. Тому тут час не має значення. Важливо, яка реакція. Ну, звісно, там погіршення зору, осанки і так далі може бути, якщо нема відповідних крісел геймерських і тому подібне. І реальне життя набагато цікавіше по сенсориці, ніж комп'ютерні ігри. Тому варто просто дитині давати альтернативу і пропонувати. Якщо забороняти, то навпаки те, що забороняємо, притягує. От мені подобається шведська модель скандинавських країн. Вони не забороняють. Вони просто ставлять обмеження на певні сайти і так далі, батьківський контроль. Але цей гаджет є в вільному доступі, і дитина його не сприймає як щось таке рідкісне, що треба просто як впитися і максимально витягнути. Вона як банальна річ, як ложка, як горнятко. Оцей підхід мені більше подобається, шведський. Бо, як показав досвід, заборона ефекту не дає, навіть з тими карантинними обмеженнями. Має бути раціональний підхід. Знову ж таки,
батьки, так, особливо ті, які скептично, можливо, ставляться до всього того, що ви говорите, скажуть, ну які геймерські крісла, це тільки буде там йому зручно, і він ще довше буде засиджуватись. Краще б дитина йшла, там, не знаю, ганяла в футбол, чи там вишивала там, хрестиком і так далі. Зменшення фізичної активності вони пов'язують з оцим захопленням, так, від комп'ютерних ігор, від різних гаджетів, інтернет-залежність. Чи це можна поєднувати насправді? Чи це дійсно, ну, тобто, коли ми граємо в комп'ютер, ми не граємо в футбол? Ну, ваше питання вже має раціональну відповідь. Мені лише лишається з вами погодитися. Абсолютно правильно. Було б дуже добре, щоб батьки демонстрували цю модель поведінки. Гру в футбол, руханки і тому подібне. Але а не були таким, знаєте, директивним. Іди бігай, не сиди, роби. Дитина долучається до якоїсь діяльності, вона імітує діяльність дорослих і практично є їхнім відображенням. Коли мама сказала, іди бігай футбол, а сама взяла планшет і щось там юзає, вишукує на якому сайті, щоб купити якийсь красивий одяг. Ну, дитина дивиться, каже, ти говориш одне, а робиш зовсім інше. Тому саме краще давати дитині приклад, як Альбер Бандура називав це, споглядаючи на учіння. Угу. Діти, це ж ваше відображення в мініатюрі. Ну і знову ж таки хочу уточнити, зараз дуже багато у нас є людей і блогерів, так, які буквально того телефона з рук не випускають. Наскільки змінилися стосунки в сучасному світі, коли ми там звикли вже не телефонувати, а на месенджера відправляти повідомлення. Коли ми вирішили там, не знаю, в соціальних мережах записати краще якусь сторіс, а не розказати там навіть найближчим родичам, що в тебе нового. Так, світ змінився тут безперечно, і він буде далі мінятися, коли ми почнемо вже не користуватися телефонами за допомогою нейроінтерфейсів, які будуть будовані нам в голову, напряму під'єднуватися до цього глобального світу, з ним взаємодіяти своїми думками. Тобто ці планшети – це є просто ну, перехідний етап, і оцей гаджет теж є перехідним. Все буде мініатюризуватися, об'єднуватися, і людство стане таким суперглобальним комп'ютером. Ну, поки ми не готові стати суперглобальним комп'ютером, але ми готові вам сказати щиро дякуємо за цю інформацію, тому що дійсно стає набагато зрозумілішим, як попередити ту ситуацію, щоб не виникало цієї масштабної залежності, і в тому, що деякі залежності можна переробити на свою силу. Дякуємо вам, що ви були з нами. До нас у гості завітав Богдан Ткач, і ми говорили про інтернет-залежність. Ну і після перегляду цього відео одразу хочеться попросити вас завжди бути з нами, підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути в центрі найцікавіших подій. А ще коментувати, натискати дзвіночок, аби не пропустити нового відео.